У селі Нижнє селище, що на Хущині, про жителів дбають, тому облаштували тут надійний сховок. Хоча умови тут далекі від ідеальних, проте дотримані всі необхідні норми. На даний час стан бомбосховища доволі рахує непоганий. Орієнтовна кількість людей, яка може тут одночасно перебувати десь в районі, я думаю, 300 чоловік. Звичайно, якщо спати будуть, то буде менша кількість. З комунікації тут є таке водопостачання трубою, йде джерельна вода. Також маємо запас питєвої води на випадок, якщо буде пошкодження водопроводу. Маємо такі елементарні речі, як свічки, запальнички, маємо ліки, аптечки, тобто на всі випадки життя. І маємо опалені каміни, у нас є електрика проведена в досить непоганому стані, тобто можна підзарядити і телефон, і якісь прилади. Над покращенням цих умов планують працювати і надалі. Плануємо, можливо, генератор поставимо, якщо зможемо його дістати, бо тепер, в принципі, першочергове завдання наперед дати там, де вони найбільш потрібні. Ну, побачимо, як то буде. Система оповіщення у населеному пункті налагоджена, розповідає староста. Система оповіщення як такої у нас базової не було, але виходячи з того, що є, ми зробили наступним чином. Знайшли таку високу точку на нашій адмінбудівлі, то доволі пристойна висота. Ми поставили дві колонки, скажімо, такі гучномовні, і під'єднали до системи така тривога, та що є на телефоні, програмка. Тобто, коли автоматично буде діяти, коли буде повітряна небезпека, тривога, і автоматично запускаються колонки. Інформативну роботу з населенням також провели. Місцевим мешканцям розповіли про алгоритм дій під час повітряної тривоги. Попередня інформація з людьми проведена, в принципі, люди знають про цю небезпеку, знають, що чому так відбувається, і, в принципі, люди готові позитивно до того ставляться і готові до того. Наразі потреби у сховку саме у цьому бомбосховищі не було, розповідає Юрій Попадинець. Люди частіше за все користуються сховищами чи погребами вдома. Ну, чесно кажучи, більше локально, тому що у кожного є десь там чи погреб якийсь, чи місце, тому що бігти за кілометр до цього бомбосховища нереально. Але враховуючи, що недалеко у нас є хостел, в якому перебуває дуже багато переселенців, так само дитячий садок, де є багато дітей, де знаходиться недалеко від цього приміщення, є у нас пошта, адмінбудівля, тобто є великий ризик, що на момент тривоги буде багато людей. Відповідно, це приміщення дуже добре для того, і воно виконує свою функцію.